Існує така думка, що чим дорожчий товар, тим він краще. Спробуємо розібратися на прикладі двох очисників повітря Samsung. Різниця в ціні майже в 4 рази. Та чи дійсно в 4 рази дорожча модель краща? Є 4 критерії, за допомогою яких ми і порівняємо очищувачі повітря. Дизайн та площа обслуговування, фільтрація, керування та особливості. Зовні, звісно, зовсім різні історії. Обидва симпатичні, але навіть одного погляду достатньо, щоб зрозуміти, де цінник більше. Дизайни мінімалістичні і такі, що чудово пасуватимуть до будь-якого інтер'єру. Але один у приміщенні площею до 34 квадратів, інший – до 47. Бюджетний варіант вищий, але вужчий. Форма більш дорогого варіанту нагадує куб. Він компактніший, але важчий, завдяки тому, що зроблений з металу. Що стосується фільтрації, в обох варіантах маємо триступеневу систему фільтрації. Попередній фільтр, що ловить найбільші частинки сміття. Дезодоруючий фільтр з активованим вугіллям, щоб повітря було не лише чистим, але й без якихось дивних запахів, формальдегіду, стиролу та інших небезпечних газів. HEPA-фільтр, що вловлює до 99,97% найдрібнішого пилу. Догляд за фільтрами максимально простий. Попередній миємо під проточною водою раз на місяць. Вугільний та HEPA замінюємо. Раз на 3-6 місяців, раз на 12-18 місяців відповідно. Але ці цифри можна не запам'ятовувати, тому що в обох моделях є індикація заміни фільтра. Керування сенсорне і в першому, і в другому випадках, але є відмінності. У цьому випадку дисплей зверху та 4 кнопки для керування. Увімкнення та вимкнення, вибір режиму, низька швидкість, авто, висока чи середня. Режим сну чи переустановлення фільтра, блокування від дітей. Над кнопками колірний індикатор, що показує, наскільки чисте повітря. Для цього очисники обладнали лазерним датчиком PM, що виявляє навіть найменші частинки пилу та газоподібних забруднень. Усього може бути 4 кольори. В найідеальнішому випадку синій, в нормальному – зелений, але ні в якому разі не жовтий чи червоний. У більш дорогої моделі також є ці 4 кнопки та кольорові індикатори. Але дисплей цифровий, знаходиться на передній поверхні і є можливість під'єднатися за допомогою Wi-Fi до свого смартфона і керувати очисником віддалено. Для цього потрібно завантажити застосунок SmartThings, а далі простим дотиком чи голосом можна керувати очисником та слідкувати за станом фільтра. Але і це ще не все. Можливість бездротового підключення по Bluetooth дає змогу використовувати декілька очисників, окремо чи одночасно, для того, щоб очистити повітря на значно більшій площі. Щодо останнього критерію, то насправді тут немає чого і з чим порівнювати, тому що особливість є лише в дорогій моделі. Називається вона Windfree. Це комфортне очищення. Чому комфортне? Тому що з мінімальним рівнем шуму, без прямого вітру та неприємного відчуття повітря. Підсумовуючи, суттєва різниця в ціні – це преміум дизайн, метал як один з матеріалів для виготовлення, можливість під'єднати одночасно декілька очисників, можливість керувати через смартфон та приємне очищення повітря з мінімальним рівнем шуму. Та чи варто за це переплачувати? Вирішувати лише вам. Посилання на обидві моделі залишаємо в описі до відео і до нових зустрічей.